Один день, який змінює твоє майбутнє, це не вчора, це не завтра, це сьогодні, ця мить. Коли дивишся цей ролик, ти можеш думати собі, о, ще є час, я ще зроблю. Знаєш, ми живемо один раз, якщо ти хочеш все-таки щось реалізувати в цьому житті, хочеш робити кроки, і я в цьому житті також хочу щось реалізувати, нам треба діяти, нам треба робити це сьогодні, прямо зараз зірвати з того стільця, чи залишити цей телефон, з якого ти дивишся це відео, залишити монітор, на якому ти переглядаєш його, і взяти, зробити те, що тебе наближить до цілі. А я знаю, що в тебе є плани, і в тебе не один план, в тебе їх багато. І коли ти зробиш хоча б один крок з найважливішого, ти побачиш, як воно почне трансформовуватись. І зараз ми робимо нестандартні речі, ми ненормальні люди, ми займаємося спортом, сніжну погоду, футболці. А чому ми ненормальні? Тому що всі нормальні ходять ось так. О, життя. Розумієш? Твоя ціль, твої дії. Якщо ти не будеш діяти сьогодні, хто буде діяти за тебе? Ніхто. Ти сам керуєш своїм життям і ти приймаєш рішення робити зараз щось чи не робити. А сильні, вони постійно діють. І ти будеш помилятись, ти будеш падати, ти буде боляче, ти будеш казати, о Боже, нема результату. Але якщо ти спробуєш ще раз, проаналізувавши попередні кроки і зміниш якісь дії, додаєш щось нове, і проявиться результат, вони проростуть, і ти будеш казати, вау, клас. Ось так.